На сторінках газети «День», в її світлинах щодня протягом більше ніж 20 років відображається життя українського суспільства. Це немовби велика оптична система, яка, цитую, відсвічує та показує, наскільки далеко ми зайшли у цій спотвореній системі координат. Це складна розмова із Ларисою Івшиною, головною редакторкою газети «День». Вітаю, пані Ларисо. Доброго дня. Дуже раді вас бачити в студії. Маємо багато тем, але дуже хочеться почати саме з журналістики. Ви не раз казали, що українська журналістика, її має вона певну роль в нашому суспільстві, і це також частина того хаосу, який є в суспільстві, тому що вона не може впорядкувати ані сенси, ані першочергових спікерів. Які, власне, основні проблеми сучасної української журналістики ви б могли виділити? Ну, по-перше, неадекватна освіта запитам саме України. Для того, щоб зрозуміти це, треба бути гранично чесними з собою. Кілька разів я намагалася запропонувати спільноті таку дискусію і починала навіть з вишів. Колись у вузі, який я закінчила ще, тоді він називався факультет журналістики Київського університету, тепер це інститут журналістики, здавалося б, ще більше важлива потреба в такій розмові. Я запитала і студентів, і викладачів, для якої країни ми готуємо журналістів? Не для середньостатистичної країни, для країни постколоніальної, посттоталітарної і постгеноцидної. Чи ми маємо в журналістиці весь набір знань, інструментів для того, щоб допомогти своєму суспільству подолати ці проблеми? Очевидно, ні. І за ці роки, за такими моїми голосом, ну, волаючого не в пустелі, а серед дуже багатьох журналістів і тусовок, все-таки адекватного відповіді поки що не надійшло. А чому ігнорується така розмова? Не вистачає часу? Чи недооцінюється важливість такої дискусії? Насправді дуже гарно і зручно жити в потоках інерції. Тому що йти проти усталеної тенденції, проти того, що звично, зручно і прекрасно, потрібні особливі якості, особливі стимули, особливі запити. Ні того, поки що немає. Тому зусилля одинаків, вони надзвичайно важливі. І, слава Богу, вони приносять плоди. Ну, достатньо сказати, що журналістику, яку я сповідую, поділяю вже все-таки значно більше людей, ніж той час, коли ми починали в газету «День». Це було в 96-му році. Тобто, ми вже тоді говорили, що ми робимо газету для громадянського суспільства. Не і ви маєте своїх постійних читачів. Так, але не було такого словосполучення, не було такого. Громадянське суспільство не виникло після Майдану. Воно було завжди, але воно було не оформлене, не структуроване. Зрештою, воно досі не має свого політичного представництва. І після кожного Майдану всі щеплюють на собі пір'я і кажуть, чому ж так сталося? Ну, тому сталося, що журналістика не прокладає лоцію, а та, що прокладає за нею, бояться йти. І ви всі ставите собі за мету, власне, структуризацію політичного громадянського суспільства? А мені здається, що це все відбувається, але ще дуже несміливо. Тому що насправді от в нас у парламенті є ті люди, які вважають себе вихованцями газети «День». Але я кажу, що їх не конституційна більшість. А коли буде конституційна більшість, тоді я буду спокійна за країну. Скільки ви сказали там вихованців? Ну, я можу послатися тільки на публічні заяви тих, хто це каже. Ну, я точно знаю, що Ганна Гопко – це надзвичайно яскравий молодий політик, депутатка. Єврооптимістка. Говорити, вона просто зірка. Це людина, яка створила сама себе, звісно, при допомозі цих організацій, в яких вона починала як громадянська активістка. Саме так. Але вона журналістка, і вона, я би сказала, вона взяла цей широкий контекст історичних знань, які ми пропонували. Вона бувала на наших всіх акціях, підтримувала нашу літню школу, і саме там, виступаючи і запрошуючи студентів в парламент, вона говорила про це, що я почуваю себе вихованкою газети «День». Мені здається, що це дуже перспективна лінія, бо більшість молодих, вони не розраховують ні на свої сили, ні на марафон. От марафонський забіг, якось їм здається, треба звернутися дороги в кущі десь там пересидіти, або підхоплять мене якісь добрі люди з інших там.
всі там на якихось круглих столах лають олігархів. А коли потрібно швидко проскочити в парламент, то вони про це забувають і моментально туди ж. І користаються цим ліфтом. А потім самі кажуть, ой, що ми зробили, це помилка. Фейки, тролінг, постправда. Всі ці явища, вони давно вже існують не просто паралельно, вони часто існують у традиційній стрічці новин. Ви вважаєте, що це тимчасове явище, чи це навпаки те, що змінить остаточно і назавжди роль медіа, розуміння медіа і вплив медіа? Бачите, ми просто пропустили дуже важливі етапи в масовому такому тренді створення авторитету якісної журналістики. А він розтягувався, він нівелювався тим, що під короткотермінові потреби політики купували журналістів, медіа. І нерозвинутий ринок, який не дав можливості заробляти на журналістиці чесно, дуже багато людей збив з правильного шляху. За цими хворобами журналістики ось пішли всі ці явища, про які ми говоримо. Тому що повинен бути інститут репутації, ми всіма силами, ми повинні бути зацікавлені. Це вже незворотній процес? Думаю, що його можна блокувати в певних сегментах. Не допускати того, щоб цими лишаями покрилася вся журналістика. Хоч щось має залишатися, як якась палата мір. От ми повинні розуміти, що норма, вона близько до цього, ось вона така. А все інше – вівісекції і всякі мутації. Інакше країна, вона не може справді не тільки розвиватися. Ми можемо опинитися не те, що там в третьому світі, провалитися взагалі чорну диру цивілізації. І знову-таки це не є проблема, ну, фатальна для українців. Тому що мені здається, що... Вона не сприймається як першочергова. Вона не сприймається як першочергова. Водночас, якість журналістики – це те ж сама екологічна проблема, що якість питної води і якість чистого повітря. Бо ми говоримо про сенси, про цінності, про розум. І чи ми справді в це віримо? І якщо так, то ми повинні так само боротися це, як за стандарти екологічні. У мене є трошки провокаційне питання, оскільки ми вже почали говорити про роль української журналістики, про те, для якої країни ми її будуємо і які інструменти у нас є. Якщо ви будете розуміти, що заради суспільного блага вам треба створити певний міф, зманіпулювати інформацію або, можливо, навіть збрехати читача, чи ви це зробите? Ну, по-перше, я ніколи не ставила перед собою таких завдань. Я навпаки намагалася деміфологізувати радянську історіографію. І заради цього ми створили ще в 2002 році першу книгу «Україна інкогніта», яка дала назву цілій бібліотеці. Це була деконструкція цих особливих збочень історичних, тому що ми мали неподілену ідентичність з Росією на той час, коли почали будувати незалежність. І для мене було абсолютно очевидно, що не озброївши і не перенавчивши покоління українців свої історії по-новому, з тим справжнім наративом, ми потрапимо в той котлован і пастку, в яку ми потрапили. За анексованою історією іде анексована територія. За анексованим історично Кримом, коли Росія абсолютно обманюючи своїх громадян, вирощувала злоякісний міф. Вони в цьому не перевершені майстри в злоякісних міфах. Нам, навпаки, потрібно було це блокувати. І якщо навіть і вирощувати позитивний міф, то це міф про забуту красуню Україну, інкогніта, Україну чарівну незнайомку, з якою незнайома більшість наших співвітчизників. Тобто певною мірою це може бути виправдано? Ні, це не брехня, це просто це забута правда. І ми цю красуню Україну хочемо познайомити з справжніми жителями сьогодні, бо вони не знають її. Ось ми бачили недавно, зокрема, на шпальтах дня фото, коли принц Гаррі в Австралії обнімається з нашими ветеранами, з нескореними. І мало хто може відрефлексувати, якщо не знає своєї історії, що, власне, це Вінзори обнімаються з потомками Мономаховичів. А чому це так важливо? А тому, що Володимир Мономах був одружений на дочці англійського короля до вторгнення норманів. Але якщо люди не знають історії, їм це не дає нічого. Вони не бачать цей контекст. Ні сенсів, ні насолоди від цього фото.
І ми їм розкриваємо це. Тому мені, ну, просто я живу в іншому світі, ніж ті, хто вирішують для себе завдання обманювати чи не обманювати. Ви працювали кореспонденткою, завідувачкою відділу газети «Прапор комунізму» на початку своєї кар'єри. Вам важко було працювати в радянській журналістиці? Чи ви не відчували тоді тиску? Ні, ну, по-перше, ми жили в тій системі координат, і кожен займав для відношенню до неї якусь свою особливу позицію. Звичайно, після університету я дуже так боязко приглядалася до тої журналістики, якою доведеться займатися. Я, зрештою, навіть подумала, що я, напевно, недовго зможу працювати в журналістиці. Але мені страшенно пощастило, бо я після університету потрапила в надзвичайно живий колектив, інтелектуальний, розкутий, який дуже сміливо жартував, який жив багатим внутрішнім життям. Тільки такий, як наш редактор, покійний, на жаль, Олег Іванович Ситник, міг зібрати колектив, де був, скажімо, племінник Кагановича, того самого Кагановича, і водночас працював чоловік, який, коли був студентом, кинув гуртожитку «Черевик» і потрапив в портрет Кагановича. І внаслідок цього на нього написали донос, його виключили з університету і посадили. І коли він шукав роботу в Києві в ці часи, в такій газеті можна було сховатися тільки як прапор комунізму. Тобто саме це щастя, це везіння. Це позиція людей, яка не залежала від назви, над якою всі сміялися, казали, що це назва прапор комунізму. Але це не було, розумієте, люди зараз так максималістськи думають про те, що в цей час всі були якісь такі, ну, неадекватні там сьогоднішньому часу, навпаки. Люди, які боролися, бачили заскорузлі системи, мені здаються інколи зараз цікавішими, тому що коли свободи немає, люди особливо відчувають її гостроту, її проблеми. Як коли повітря. Так, а коли потім звалилися величезні можливості свободи, дуже часто журналістика її потратила страшенно марнотратно, даремно, напусте. Повернемось до газети «День». Газета «День», власне, була однією з перших, яка почала говорити на дуже складні і болючі теми. І продовжує. Абсолютно. Це і тема Голодомору, і радянські репресії тощо. Як сприймало ці теми українське суспільство на початку 90-х і сьогодні? Ну, бачите, коли ми починали свої історичні теми, історичної теми у мас-медіа не було взагалі. Здається, історична правда виникла десь років через 12. І першопроходцями ми були, бо я розуміла, як і казала вже про те, що перенавчання суспільства, адже пострадянська Україна, Україна майбутнього, Україна в Європі – це без історичного переосмислення нереально. Отже, ми тоді за це бралися, і я пам'ятаю надзвичайно великий позитивний для мене приклад, коли вийшла книга «Україна інкогніта», і в мене була презентація. Підходить чоловік один і протягує мені грозбух і каже, можна я от покажу вам це диво. І цей весь грозбух такий, наклейки, вирізки з газети. Це було найкраще маркетингове дослідження. Затребуваність історичної правди, затребуваність історичних книг, затребуваність правди про Україну. Зараз така література існує, але вона різної якості. Але. І ось, ми обмінялися з ним, він мені подарував грозбух, я йому за це дві книги, яка вийшла. Щаслива ця книга є в музеї газети «День». Ми її показуємо новобранцям і літній школі, це раритет. Знаєте, потім не відбулося структурування оцих великих потреб України в перенавчанні. І коли я приїжджаю на розвали Львівського книжкового форуму, бачу ці гори книг, я думаю, хто ж поставить ці акценти і скаже, ось мінімум, ось 10 книг, які ви всі повинні прочитати. А потім читайте за смаками, хто що може. І за цією, навіть скажу, белоцією, я побудувала бібліотеку «Україна інкогніта». Окрім що «України інкогніта», чи могли б порекомендувати якусь таку книгу, яка вас задовільнила якістю? От ця велика серія включає в себе зараз 47 позицій. А останні книги «Корона або спадщина королівства Руського», або «Аве до століття гетьмана Павла Скоропадського». Це те все, що ми пройшли
частина журналістів за нами йде, частина взагалі не хоче навіть цього всього знати і вважає, що без цього можна обійтися, не кажучи вже про суспільство. І ось звідси з'явилися такі теми, коли люди вважають, що вони вже цього не осягнуть. І звідси постмодернізм, і звідси всіх скинути з парохода сучасності, як колись було на початку ХХ століття. І я би сказала, що цей нігілізм нам страшенно заважає. Про нього колись говорила Аліна Васильівна Костенко. Її лекція в Могилянці про гуманітарну ауру нації. Прекрасно, я це знаю. Ми її перевидали в Бронебійні, да, і читати з олівцем. Да. І її повинні викладати в всіх університетах. Хочу запитати, тому що ви володієте таким шаленим масивом інформації, власне, вашу думку, хто з українських політиків має найбільш деструктивний вплив на нову українську історію? У нас було 3 роки українського відродження при Кравчуку, незважаючи на те, що до нього є маса своїх питань, тим не менше в нього були історичні кроки, він їх зробив. А після цього, це вислів Ланового, почалася контрреволюція. І вона триває до сьогодні, незважаючи на 2 майдани, тому що не змінилися базові стосунки в суспільстві. Реально, якщо ми хочемо революції, ми повинні трудитися, створювати справжні політичні партії за поглядами. У нас немає жодної консервативної партії, у нас немає справжніх правих, в наші декларативні праві, вони всі ліві, тому що вони економічних питань не торкаються. А таким чином, те, що говорив В'ячеслав Липинський, продовжує в українському суспільстві бути. Він казав, що без таких партій правоконсервативних життя суспільне, можна сказати, смертельно однобоке. Смертельно однобоке. І ось всі вважають, чудо пройде, хтось прекрасний чи прекрасна, і ми за ним побіжимо. Не можна так жити в сьогоднішньому світі. Треба бути відповідальними. Колись Маргарет Тетчер на початку незалежності сказала нам дуже важливі слова, а ми їх не почули масово. Повторіть зараз. З радістю. Я взагалі вважаю, що особливо журналісти повинні повторювати їх весь час. Вона сказала, ну що ж, ну ви вибрали незалежність, вона не стала як Буш старший відмовляти. Ви повинні пам'ятати, що тепер ви самі будете відповідати за все. А це те, чого у вас так довго не було. Тисячолітня історія прогуркотіла, і нам знову повернутися треба до Ярослава, до Володимира, до Мазепи, а і до Липинського з Скоропадським навчитися будувати державу. А я вже майже наостанок хочу поговорити повернутися до ще однієї сторінки українських стосунків з сусідами. І це україно-польські відносини. Ви часто говорили, що Польща не є нам адвокати. Ми ні в чому не винні, щоб це говорити. І щоб це поширювати, ці формулювання. Але останнім часом наші відносини заходять в ще більший тупік, вони ускладнюються. Ми, можливо, бачили свіжа рекламна кампанія, що на вулицях Варшави українських робітників рекламують, власне, як дешеву чи не рабську робочу силу на фоні 200-гривневої валюти, купюри. Водночас є переслідування певних українських бізнесів, чи це провокація російська, чи не провокація. Але от чому такі якісь історії постійно виринають? Це взагалі лікується чи ні? Коли лікується сильною державою, якісною елітою, якісною журналістикою, все це лікується, тому що все це хвороби розпаду і деградації суспільного організму, який от був початий тоді, коли ви сказали, хто найбільш деструктивну роль. Звісно, другий президент, який створив олігархат, як злоякісне явище, навколо нас такого немає. Леонід Кучма. Да, він дружить ніби да, з Леонідом, з Квасневським, з Олександром. У Квасневського інша модель. Чому було при таких гарних стосунках не запозичити це в Польщі? А була вся можливість, українське довірливе суспільство чекало в 90-х роках, сиділо в собі, дивилося в телевізор, щоб його лідери, які пішли у владу, скерували, як правильно жити. Адже ж всі хотіли незалежності і масово дали політикам кредит довіри. Майже 90% в Криму і в усьому Донбасі проголосували за незалежність. Як витратили українські президенти і політики цей кредит? Де тут конструктив? Наповнюючи власні кармани, власне. Так, от питання, а відтермінований рахунок – це що, життя людей сьогодні?
Це не тільки Путін напав. Путін напав. Путін повинен бути в Гаазі і абсолютно твердо в цьому переконана. Але там має бути маленький приставний стільчик, на якому і українські політики можуть поміститися. Пані Ларисо, сучасні політики українські, чи просять вони, можливо, вас про особисті зустрічі, щоб з вами порадитись? Щоб не вплинути на публікації, але щоб запитати вашу позицію? Ну, знаєте, в мене є стосунки з давніми політиками, які ще були в першому парламенті, в інших. Звісно, ми інколи спілкуємося, але це не такого роду, можна сказати. Так, я думаю, що вони прислухаються, бо вони читають, ті з них читають нашу газету, читають книги і розвиваються. І ось мені інколи вони дзвонять, особливо після того, коли остання книга вийшла «Аве», і там була така передмова з політичними контекстами, які перекидають історію на сьогоднішній день. Так, вони до цього прислухаються. Але знову-таки, це не якісь шаманські побутові поради, про які розказують інколи журналісти, що там вони можуть якусь провернути аферу, когось кудись засунути чи висунути. Це не до мене. Президент Петро Порошенко колись звертався за вашою думкою, порадою? Я знаю, що він читає, стежить за тим, що ми робимо. У нас бувало особисте спілкування на ранніх етапах. Він збирався з редакторами на початку президентства, а потім ні. Зрештою, завжди, коли у президентів особливо погані справи, тоді вони, як правило, звертаються до газети «День». Ну, і або якось ще говорять. Тому мені здається, що у нас просто не побудовані оці системні зустрічі. Немає відвертих розмов з журналістами, немає довіри. Правда, і журналістика винна. Тому що я бувала на тих зустрічах президента Порошенка з нашими багатьма редакторами. Блогерами і журналістами? Так. Це був кошмар. Я б не витримала їх одної години. Знаєте чому? Чому? Така розв'язність. З чийого боку? З журналістського? Панібратство? Ну і хамство. З іншого боку, блюдолизи, яких просто неймовірно слухати, тому що просто нудить. І ці дві крайності, вони блокують реальну можливість задавати ті питання, які цікавлять більшість, мені здається, адекватних людей. Яке питання ви поставили Петру Порошенку? Ну, по-перше, ми поставили свого часу таке питання, після якого нас не давали можливості ні на жодній прес-конференції задати питання. Наша журналістка Алла Дубровик була на першій прес-конференції президента і спитала його, ми торгуємо чи воюємо? Мені здається, це питання, ну, воно абсолютно адекватне по формі і по змісту. І моє питання до вас дуже схоже. І так, це останнє питання. Але буває так, що наші політики зносять хамство, але дуже чутливо ставляться до принципових питань по суті. Оце є небезпечний синдром. Ваш чоловік Євген Марчук, він зараз входить в робочу групу з врегулювання військового конфлікту на сході України. Тобто він є переговорником в мінському процесі. Ви ж не раз називали цей процес мінським котлом. Чому він здається вам таким безперспективним? Як ви бачите вихід з цієї ситуації? Знаєте, тут дві різні теми. З одного боку, Євген Марчук працює як волонтер, і він неодноразово заявляв, що під час війни кожен вибирає для себе позицію. І коли він вважав, що можна хоч одне життя врятувати, то він постійно їздив, літав. Я, в принципі, не була за. Але я хочу сказати про те, що назва «котел» вона не констатація, це процес. Це наслідок наших попередніх політичних поразок, які привели, зрештою, до того, що Україна була настільки слабка, що Росія могла напасти. Це котел. Ну і потім, якщо хто знає дуже добру історію, то столітня давність Брест-Литовський мир, а тепер Мінський процес, говорить про те, що навколо нас сусіди, які добре вчать історію. І заготовки лежать. І ми могли би з сусідами мати значно кращі стосунки і з Польщею, і з Угорщиною. Але ми втратили історичний час для нарощування висоти. А на похилу вербу, як ви знаєте, кози скачуть. Тому треба розібратися з внутрішніми проблемами. Треба перестати вибирати людей за принципом «вони нас повеселять, нам заспівають». Якщо ми подивимося на карту конфлікту, і ми зразу подумаємо, чи ми говоримо про політиків, що вони у нас неякісні, нам потрібно адекватного виборця. Так чи ні? Останнє запитання до всіх наших гостей однакове. Чи думали ви колись балотуватися на посаду президента?
А мене недавно про це питали. Я сказала, що для того, щоб балотуватися на посаду президента, в моєму випадку, потрібно мати 1 000 000 передплатників. Дуже дякую, пані Ларисо. Це була складна розмова із Ларисою Івшиною.